Захисника з Буковини нагородили Золотим Хрестом від головнокомандувача Збройних сил України. Про це повідомляє Чернівецька обласна рада. Йдеться про військовослужбовця 82-ї окремої десантно-штурмової бригади Василя Гаїну із села Шипинці. Він нагороджений найвищою відзнакою сержантського та рядового складу ЗСУ. Почесний нагрудний знак від Олександра Сирського захисник отримав за особисту мужність і самовідданість, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, сумлінне та бездоганне служіння українському народові.